8:30 на годиннику, час новин на ЮА Житомир. В студії працює Юлія Головня. Сьогодні, 29 серпня, українці вперше офіційно відзначатимуть День пам'яті загиблих захисників України. Цю дату було обрано президентом Володимиром Зеленським, оскільки 29 серпня 2014 рік – день, коли на Сході загинула найбільша кількість українських військових. Соняхи стануть символом пам'яті загиблих українських бійців на Донбасі. На «Спартак-арені» у Житомирі 28 серпня розпочався турнір з футболу пам'яті Віктора Банікова. У змаганнях брали участь юнаки 2005-2007 років народження. Подробиці у сюжеті. Віктор Банніков народився на Житомирщині. Він був відомим воротарем Київського «Динамо» і збірної Радянського Союзу, а також працював головою Федерації футболу України. Цьогоріч у турнірі його пам'яті беруть участь 4 команди з Рівного, Житомира, Коростеня і Новограда-Волинського. У першій грі зустрілися команди «Мал Коростень» та «Звягель Новоград-Волинський». Юні футболісти з Коростеня, вони у зеленій формі, домінували на полі. І вже у першому таймі провели 3 м'ячі у ворота новоград-волинців. Ми займаємося 3-4 рази на тиждень, працюємо, щоб наші діти отримали за це задоволення. У нас вже 7 чоловік, вже нас забрали, у нас немає 7 чоловік, основних гравців цього клубу. Ну, а де вони? Динамо Київ, Шахтар, Карпати. Піднімай голову ще! Швидше! Швидше! Нічого, Діма, не взяв одно! Роботи! Я думаю, що всім дітям буде дуже приємно участвувати в цьому турнірі, а ми, як від нашої обласної федерації футболу, допоможемо в арбітражі, щоб все було добре на цьому турнірі. Біжай, Саня! Роботи! Виграють! Рівень нашого футболу далеко відрізняється від великих міст Житомира, Вінниці, там, Одеси, Запоріжжя. Але те, що ми маємо, так кажуть, то і ми маємо. Працюємо з тими, якими дітьми є. У другій половині гри новоград-волинцям вдалося відіграти один м'яч. У підсумку матч завершився з рахунком 3-1 на користь команди «Мал» з Коростеня. Також 27 серпня відбулася гра між командами «Верес Рівне» та «Полісся Житомир». Вона завершилася з рахунком 1-0 на користь команди «Верес». Переможець турніру стане відомий сьогодні ввечері. Наразі це все. Далі інформація від синоптиків. Вдень у Житомирі та області буде ясно. Опадів не прогнозують. Вітер змінних напрямків до 4 метрів за секунду. Температура повітря від 15 до 27 градусів з позначкою «плюс». Зараз у Житомирі 20 градусів вище нуля. Наступний випуск новин очікуйте о 13:30. З вами була Юлія Головня. Побачимось!